треба тут сказати відверто, що ну, я не пам'ятаю такого року, аби був в історії міста чи в бюджеті міста. З огляду на те, що в нас була недостатність величини освітньої субвенції, яку держава давала на освіту, в нас була незабезпечена десь порядка 32 мільйонів. Ми частину дофінансовували впродовж року із місцевого бюджету, але, тим не менше, на кінець року нам не вдалося покрити всю ту суму, і ми завершили рік з 12-мільйонним боргом, який перейшов вже в 2022, в січень місяць 2022 року. І це страшенний був для нас виклик. Мережа освітніх закладів практично не помінялася. Депутатський корпус не проявив, своєї зрілості чи мужності. Всі дуже хотіли бути красивими. Не дай Бог нічого там не робити з освітніми закладами, не зменшувати ступені і так далі. Взагалі питання про закриття не стояло, хоча пробували цю тему роздути, що ніби там міський голова хоче там наші школи закрити і так далі. Я свою чітку позицію сказав, що жоден заклад не буде у нас закритий, що в кожному селі буде навчальний заклад, однозначно. Тільки питання, які вже це має бути, це інше. Або початкова школа, або 9 класів гімназії, або ліцей. Відповідно, як я вже сказав, 12 мільйонів боргу було з минулого року. Ну і ніхто не відміняв незабезпеченості вже в цьому 22-му році. Так ми зробили певні там заходи, знищили резерви всередині. Але, тим не менше, більше 19 мільйонів у нас було незабезпеченості на час прийняття бюджету. Рахуємо дуже просто. 19 плюс 12 і маємо тих самих 32 мільйони практично нестачі освітньої субвенції. Незважаючи на це, кінець жовтня, ми не маємо жодної копійки заборгованості перед освітянами. Жодної. Тобто, ми покрили той борг 12-мільйонний, який був минулому році. Так, там були об'єктивні причини, ми десь зекономили енергоносії, діти не вчилися, війна почалася, видатків капітальних не було і так далі, але тим не менше. Ми закрили борг 12-мільйонний по заробітній платі, а також практично знівелювали своїми заходами, як внутрішніми, так і додачі з місцевого бюджету, ту незабезпеченість 19 мільйонів. Так, ще не є кінець року, ми розуміємо, що нам не стає, але я від себе зроблю все залежне. Тут не тільки від міського голови залежить, а й від депутатського корпусу, щоб ми цей рік закінчили без боргів. Є таке в мене бажання, дуже важко сказати, чи ми зможемо його в повній мірі реалізувати, але передумови до цього є. І я так без повної оптимізму, що ми можемо це зробити. Якщо спільно попрацювати, відкинути якісь там політичні і інші моменти, то в принципі я би хотів і зроблю все для того, аби ми цей рік завершили без боргів.